Друзі, привіт! Сьогодні все легко, швидко та просто. Пропоную приготувати смачний, корисний та збалансований сніданок. А перед тим, як почати процес приготування, не забудьте поставити вподобайку та перевірити, чи підписані ви на мій YouTube канал. Це потрібно для того, щоб не пропускати нові смачні відео. А я починаю процес приготування тортилі з фореллю та томатами. Для приготування нам знадобиться одна тортилья, 100 г форелі або відварної індички, 2 яйця, 5-6 томатів черрі, 1 столова ложка вершкового сиру, сіль за смаком, рукола та рафінована рослинна олія для смаження. Приготуємо рибу. Ставимо пательню на плиту, на дно кладемо лист пергаменту. Виливаємо на пергамент трішки олії, розігріваємо та викладаємо шматочок риби. Солимо, накриваємо кришкою та залишаємо на кілька хвилин. За допомогою 2 виделок ось так розриваємо рибу на невеличкі шматочки. А тепер приготуємо тортилью. Розігріваємо трохи олії на пательні, змішуємо яйце та сіль за допомогою виделки. Виливаємо на пательню та розподіляємо по всій поверхні. Зверху кладемо тортилью та продовжуємо смажити. Перевертаємо тортилью з яйцями на іншу сторону та вимикаємо плиту. На одну половину тортильї викладаємо шматочки форелі. Розрізаємо томати, перемішуємо з вершковим сиром та викладаємо зверху на рибку. Накриваємо рибу з томатами іншою половиною тортильї та перекладаємо на тарілку. Додаємо руколу та насолоджуємось корисним, збалансованим сніданком. Я впевнена, що він стане вашим найулюбленішим. Тим паче, що начинки можуть бути різноманітними. Ну що ж, дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Будь ласка, бережіть себе та до нових зустрічей!